Вітаю! Прес-центр розпочинає свою роботу. Результати наших паралімпійців вражають. Про здобутки спортсменів спілкуватимемося з Оленою Зайцевою, начальницею Дніпропетровського регіонального центру фізичної культури і спорту «Інваспорт ДОР», генеральною секретаркою Національного комітету спорту інвалідів України. Вітаємо вас, пані Олено. Тож, скільки паралімпійців нашої області представляли Україну на змаганнях? Дніпропетровщина, як завжди, була представлена чисельнішою серед регіонів командою. 20 спортсменів приймали участь у 7 видах програми паралімпійських ігр із 15 представлених Україною. Так, а які здобутки найвагоміші на ваш погляд, і чи ви вважаєте це справді досягнення? Я вважаю, що спортсмени Дніпропетровщини виступили дуже потужно, як завжди. Вибороли 18 нагород, серед яких 5 золотих нагород паралімпійських ігор. Це значний результат у скарбничку української національної збірної команди України. Були срібні нагороди, які відблискували теж золотом. Вони давались дуже важко нашим спортсменам, і тому серед досягнень золотих наших призерів Загребельного Владислава, Зоя, всі, Москаленка Анастасія. Я хочу відмітити 3 срібні нагороди Оксани Бутурчук, яка показала найкращі свої результати. Я хочу сказати про дебютанта нашої збірної, це Владислав Білий у метанні спису. Вони теж показали срібні результати, так скажемо, але кожен із спортсменів показав свій найкращий результат на цих паралімпійських іграх. Навіть ті спортсмени, які не вибороли медалі. Дуже щільні результати, і тому серед наших спортсменів є 4 спортсмени, які посіли четверті місця на паралімпійських іграх, а це місця близькі до паралімпійських нагород. Тому в цьому перспектива. Будемо сподіватися, що наступного разу вони вже будуть виборювати 3 перших місця, так? Так, будемо сподіватися. Будемо працювати і сподіватися. Як були підготовлені спортсмени? Чи є уся база тренувальна, яка потрібна для підготовки олімпійців? На жаль, на Дніпропетровщині і в цілому в Україні не існує такої бази, яка б давала можливість тренувань з усіх видів спорту, підлаштована під потреби людей з інвалідністю. З анексією Криму ми лишились бази Національний центр паралімпійської і деолімпійської підготовки Національного комітету спорту інвалідів України. Це була єдина база, многопрофільна для багатьох видів спорту і з адаптованою інфраструктурою для людей з інвалідністю. Але хочу сказати, що наш регіон вніс великий вклад у підготовку спортсменів України до паралімпійських ігор. На території Дніпропетровщини до паралімпійських ігор тільки в цьому році було проведено понад 60 навчально-тренувальних зборів. Це збори, по-перше, з плавання, пауерліфтингу, параканої, академічного веслування, дзюдо. І ці всі види тхеквондо, ці всі види тренувались, спортсмени з цих видів тренувались на наших спортивних об'єктах. І велика подяка усім керівникам фізкультурно-спортивних установ, організацій, тощо, які надають ці спортивні споруди і дозволяють адаптувати ці спортивні споруди під потреби людей з інвалідністю. Адаптація проходить, так скажемо, пандуси встановлюються, там поручні якісь. Важко, але все-таки ми її проводимо разом з власниками цих спортивних споруд. Пані Олено, а чи як на ваш погляд потрібно таке розгалуження, тобто спортсменів-паралімпійців від спортсменів просто олімпійців, і чи потрібно вести перемовини про окрему базу, де будуть тренуватись лише паралімпійці? Ні. Зовсім ні. Ми завжди були на позиціях, що олімпійці, паралімпійці, спортсмени усі повинні тренуватися в достойних умовах, в потрібних умовах міжнародного рівня. Тому і Національний центр Євпаторії, і зараз в місті Дніпро
завершується проєктування та не почнеться ось будівництво нового всеукраїнського центру. Він повна назвою Всеукраїнський реабілітаційно-відновлювальний спортивний центр. Тобто навіть в назві немає відокремлення інвалідів чи людей з інвалідністю, чи здорових. Це спортивний об'єкт, який відкриє двері для усіх людей, які хочуть займатися фізичною культурою і спортом. Але цей об'єкт буде 100% інклюзивний. Тобто під потреби людей з інвалідності. І якщо ми кажемо, що недостатньо бази, то мається на увазі тільки те, що недостатньо бази пристосованої під потреби людей з інвалідності. Це не тільки спортивна база, це і інша інфраструктура, місця для розміщення, місця для харчування. Тобто такі речі, з якими сталкуються наші спортсмени. У повсякденному житті, так пані Олена? Так. А з приводу того, як зараз відновлюються спортсмени, от вже прибули, вже їх радо зустріли і дуже вдячні за їхні нагороди. І містяни, і взагалі для України це великий внесок. Тож, як відбувається відновлення і чи є спеціально розроблена програма для того, щоб спортсмени більше сил отримали для подальшого тренування? Відновлюючі програми використовуються під час тренувань і участі у змагань. А відновлюються спортсмени, тобто відпочивають, рекреація, це вже вони самі собі планують і відпочивають. Я знаю, що сьогодні наші дніпропетровські спортсмени поїхали до рідних, близьких, замовляють собі відпочинок в санаторіях. Я про це хотіла запитати, чи передбачено санаторний відпочинок, санаторне лікування, можливо, кому треба? В дуже обмежених масштабах воно можливо при призначенні лікарями того чи іншого санаторно-курортного лікування. Угу. Ну, через профспілки. А вдячність держави, в чому вона відображалася, чи якісь цінні коштовні подарунки отримали паралімпійці? Я б сказала так, що завдяки підтримки держави, влади, в тому числі нашої регіональної влади, такі результати можуть бути. Тобто підтримка є на кожному кроці. Це і підготовка, це і відрядження на багато-багато різних міжнародних змагань, чемпіонатів України наші дніпропетровці їздять. Також оцінка медалі – це кошти, передбачені державним бюджетом за виборені золоті, срібні і бронзові нагороди на Паралімпійських іграх. Це великі суми – 125 тисяч, 80 і 55 тисяч доларів. Це вперше такі великі суми наші спортсмени отримують. Вже декільком видам спорту, які завершились першими на Паралімпійських іграх, вже перераховані кошти на особисті рахунки нашим спортсменів. Вони вже дуже вдячні і, мабуть, вже планують відпочинок. Так, звичайно. І за ці кошти теж. Не завадить спортсменам, звичайно. Наш регіон, також в нашому регіоні відбулася зустріч в мерії. Спортсмени отримали сертифікати на отримання коштів. Різні суми визначені відповідно до завойованих медалей. Також хочу відмітити, що Борис Альбертович Філатов вирішив питання виділення коштів для усіх учасників Паралімпійських ігор. Тобто всі учасники, спортсмени отримали якісь кошти. Угу. А медичний огляд постійно повинен супроводжувати паралімпійців з самого початку і аж до завершення ігор. І не лише це, а ще і в супровід після того, як спортсмени вже прибувають додому. Розкажіть трошки про нього. Так, я хочу сказати, що медичний супровід, відновлювальний супровід, він завжди дійсно пошагово супроводжує спортсменів. Хочу відмітити, що від нашого регіону у складі національної збірної команди із 6 лікарів було 5 представників Дніпропетровщини, 7 масажистів, 6 масажистів – наші дніпропетровці. Тому я вважаю, що, ну так до речі сказати, що результати гарні у наших спортсменів, тому що ми до підготовки підходимо комплексно.
працюють не тільки спортсмен-тренер, працюють і лікарі, і масажисти, і інші спеціалісти в цьому, фахівці цього напрямку. Хочу сказати, як забезпечується супровід. Супровід за кожним видом спорту закріплені лікарі, які стежать за станом здоров'я спортсменів. Це дуже просто, це як і здорові спортсмени, вони обстежуються в обласних спортивних диспансерах та надають свої обмінні картки. А також ведуть індивідуальний контроль за навантаженням спортсменам і станом відновлення спортсменів. Тобто призначають фармакологічну програму індивідуально для кожного спортсмена, а також процедури різні. Це і лазеротерапія, і масажі. Різні процедури. А поповнення новими спортсменами обов'язково повинно бути, тож чи є вже підготовка і на якому рівні вона триває, аби поновлювати новими обличчями, новими командами нашу збірну? Це дуже важке питання для усіх тренерів, бо час від часу потрібно оновлення збірної команди України в будь-якому виді спорту. Десь ці процеси проходять плавно, тобто щорічно проводиться дитяча спартакіада з багатьох видів спорту для людей з інвалідністю, і тренери збірних команд присутні на цих змаганнях, і вони відбирають спортсменів, вже, які почали підготовку, мають якийсь фізичний рівень, технічний рівень підготовки. А є види спорту, в яких проходять тільки чемпіонати України, тобто для дорослих спортсменів, і обмежена кількість займаючих. Ну, наприклад, такі види спорту – це параканоя, академічне веслування. Обмежена кількість, і це дуже болюче питання, умов немає для занять. Ці види спорту, вони обмежені також і в категоріях людей з інвалідністю, які допускаються до занять з цих видів спорту. Тому обмежена кількість займається. Різні методи приймають і кроки тренери. Вони завжди ходять по різним установам, де навчаються і знаходяться люди з інвалідністю, пропонують займатися тим чи іншим видом спорту. Тільки що до мене приходив спортсмен, який займався бадмінтоном, каже: немає в мене шансів бути чемпіоном Паралімпійських ігор, хочу підібрати собі інший вид спорту. Тобто по-разному буває наповнюваність видів спорту. Я йому кажу: так давай займемося екзотичними видами спорту. Параканоя, спробуємо тебе, веслування академічне. Як якраз це й хотів запропонувати. Тобто спортсмени можуть обирати собі, так? Обирати вид спорту? Можуть обирати, якщо так чи інакше. Це до мене приходив спортсмен з наслідками дитячого церебрального паралічу, дійсно це порушення координації, це інший варіант реакції, тому важко йому підібрати вид спорту, в якому він повністю зможе реалізуватися. Пані Олено, а якщо тренувати таких от спортсменів з вадами, потрібно і тренерам теж бути дуже підготовленими. А з приводу тренерів, розкажіть трошки про це, як наповнилась наша команда тренерським складом? Так. Хочу сказати, що в складі національної паралімпійської збірної прийняли участь у цих паралімпійських іграх 50 тренерів. 10 тренерів – наші дніпропетровські, серед них 7 – це тренери головні і старші тренери збірних команд. Тобто наш регіон – і славиться результатами, бо є тренери, є спортсмени, є підтримка лікарі, масажисти. Тому я хочу сказати про тренерів. Вони приходять до нас по-різному також. Дехто приходить з вузівської скам'ї зразу, молодими спеціалістами. Вони, я їх завжди, як до мене приводять ще студентів, які ще рік будуть займатися в вузі, в нашій Придніпровській академії
фізичної культури і спорту. Я їм завжди кажу, що в нас дуже творча, дуже така, ну, інтересна, цікава робота тренерська. Немає стереотипів, кожен спортсмен індивідуален, і потрібно для кожного знайти свій підхід і розробити для нього програму. І разом з цим спортсменом, з кожним із них, перемагати. Перемагати кожен день. Перемога кожен день – це та складова, яка є у наших спортсменів. Вони перемагають свої вади. Вони перемагають те, що їм, вони досягають те, що було вчора недоступно, і це завжди перемога. Це, на мій погляд, це відрізняє паралімпійський спорт від олімпійського. Тому що дійсно разом з тренером працюють наші фахівці, це класифікатори, це лікарі, технічні працівники, які розуміються над порушенням з кожного виду спорту і з кожного спортивного класу, можуть, так скажемо, запропонувати тренерові, які більш підходять по антропометричним даним і ураженням спортсмена для того чи іншого виду програми, виду спорту, і разом з ними вивчати всі тренерські відновлювальні програми для цього спортсмена. Тобто Пані Олена, це комплексний підхід. Так, комплексний, але ж якщо спортсменові потрібно постійно себе перемагати, можливо, треба бути і трошки психологом, так? Чи є психологи у команді, чи усе це на плечі тренерів? На жаль, на превеликий жаль, ми не маємо психологів, які постійно з нами працюють. Подекуди тренери самі залучають фахівців, психологів, і вони працюють з командами або індивідуально зі спортсменами, але так, щоб у нас був психолог, який працює для всіх, такого нема. І це той мінус, який, можливо, буде в скорому часу плюсом, який надасть можливість більше реалізуватися спортсменам. Ми зараз залучили одного психолога для роботи з командою, з чоловічою командою з волейболу «Сидячі». Команда національна на базі Придніпровської академії фізичної культури і спорту тренується, і до неї залучений фахівець-психолог. Є певні результати, я дуже-дуже радію цим результатам, і вважаю, що цього фахівця, можливо, ми і залучимо для подальшої роботи для всіх видів спорту. Пані Олено, не так, все дуже добре, коли є все в комплексі, так? А коли у спортсменів десь, наприклад, недостатньо харчування там, чи недостатньо вітамінів для того, щоб розвиватись і показувати кращі результати, щоб отримувати добавки до харчування, то це теж впливає, так? Як з цим? Чи на належному рівні харчування? Ви дуже так точно задали питання, бо насправді дуже важко людині з інвалідності, дитині з інвалідності, яка живе у родині або знаходиться у соціальному закладі, почати займатися, тому що багато оцих обмежень саме фінансових, саме не вистачає коштів навіть на харчування. І продовжувати заняття, коли він ще не чемпіон, і він ще не має результату, а займатися хочеться. От наша діяльність регіонального центру «Інваспорт», у нас є ще 10 клубів людей з інвалідністю, з фізкультурно-спортивної спроможності, вона і направлена на підтримку саме спортсменів, які ще не є членами збірних команд, які ще тільки починають і мають певні результати. І коли вже спортсмен долучається до роботи у складі національної збірної команди, на мій погляд, він вже багато отримує. Це заробітну платню, це підтримку в проведенні навчально-тренувальних зборів. Але ж цей шлях треба пройти ще, так? Так. Ну і останнє питання, пані Олено, з приводу того, от від чого найбільше, на ваш погляд, залежить успіх, перемога? Успіх від праці,
від праці. Треба... Одна хвилина не залишається, вибачте, будь ласка. Успіх залежить від праці, праці спортсмена, тренера, супровіду медичного, організаційного, адміністративного. Тільки командна праця дає великі результати. Зрозуміло, що при підтримці влади, держави. Пані Олено, дуже дякуємо вам, дякуємо, що прийшли на прес-конференцію. Так, ми сьогодні розглянули, я думаю, що майже усі питання пов'язані з паралімпійським спортом. Пишаємося нашими спортсменами, дякую. Пишаємося результатами. Тож не перемикайтесь, прес-центр буде продовжувати свою роботу о 12:15. Дивіться телеканал «Відкритий».